повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Через прикордонний пункт Должанський терористи і далі отримують зброю та живу силу. Рубежі перетнули три системи «Град». Донбас активно зачищають від терористів. За добу в зоні АТО знищено не менше 300 найманців. Загинуло 7 українських військових, 30 дістали поранення. В Артемівську бойовики штурмували танкову частину. Вона розташована в центрі житлового масиву. За словами свідків, там було чутно автоматні черги та потужні вибухи. А ще люди бачили гусеничну техніку на під'їздах до КПП. В ніч з 8 на 9 червня терористи вже намагалися взяти штурмом цей підрозділ. Тоді українські військові напад відбили, а бойовики зазнали втрат. Як стало відомий, сьогоднішній штурм терористів захлинувся. Жертв серед українських військових немає, один поранений. Бойовики зазнали великих втрат, кількість загиблих уточнюється. Потік зброї та найманців з Росії в Україну не припиняється. Через прикордонний пункт Довжанський вчора зайшла колона техніки, в якій було не менше 3 установок залпового вогню «Град». До Слов'янська терористи не потраплять і діватися їм нікуди. Армійці повністю блокували місто, взявши під контроль переправу через Сіверський Донець. Також сили АТО зачистили від терористів Ямпіль та Кіровськ поблизу Красного Лимана. Продовжується активна фаза в районі населених пунктів Ямпіль і Закотне. В ці хвилини продовжується бой. Бойовики оказують жесточайше сопротивлення. По даним оперативним і підтвердженим вслідстві боїв, які в течение минувших суток йдуть в цих населених пунктах, уничтожено до 300 бойовиків. Росія не приховує, що підтягує свою армію до українського кордону. В Міністерстві оборони сусідньої держави кажуть, що війська в Ростовську та Білгородську області відправляють для навчань, обумовлених активізацією НАТО. Кордон України натомість продовжують зміцнювати. З метою щільного блокування співпрацює Держприкордонслужба, Національна гвардія та Збройні сили України. Держприкордонслужба провела набір добровольців. 400 чоловіків, які мають відповідний досвід, відновлюють професійні навички. Також посилили охорону на рубежі між Херсонською областю та Кримом. Особливу увагу керівники занять приділяють службі на блокпостах. Став у пригоді і досвід підрозділів, задіяних в АТО. Добровольці досить розуміють ту складність завдань, які нам прийдеться виконувати. Люди відносяться з розумінням. На цьому етапі мені здається, що всі нормально, всі розуміють, що не можна захищати, тобто свою домівку буде безпосередньо сидячи в себе в квартирі. Ксенія Міляєва, факти ICTV.